Мукачеву, поки не варто бити на сполох, у місті не зафіксували жодного випадку захворювання на вірус АЧС. На території міста Мукачево зареєстрованих випадків захворювання на АЧС немає на даний момент. Звернень від громадян на даний момент не поступало щодо захворювання або підозру захворювання. У Держпродспоживслужбі переконують, наразі контроль ведеться суворий. У місті створили робочу групу, яка стежить за тим, аби вірус не поширювався на тварин у Мукачеві. Для контролю ситуації додатково створена робоча група рішенням вчорашнього засідання ТЕБ та НС, яка буде контролювати на території міста продаж живих свиней та свинини. А от боятися купувати свинину на ринку не варто. До того, як продукт з'являється на прилавку, безпечність м'яса перевіряють у лабораторії. До нас на ринок м'ясо потрапляє з обійних пунктів, з документами, з декларацією. Приходить туша, робиться органолептика, дивимося тушу, щоб було нормальне м'ясо консистенції, без сторонніх запахів. Потім проводиться трихноскопія, береться діафрагма або ножки діафрагми, дивимося під мікроскопом, якщо все в порядку, туди печатаємо. Люди вірять продавцям, тим більше, що на кожній частині туші м'яса є спеціальна печатка. Це означає, що воно пройшло лабораторну перевірку. М'ясо провіреної, готове до вживання, провірено двома лабораторіями, кожна лабораторія поклала свою печать, так що можна контролювати. Покупцям радять просити усі документи, які засвідчують, що лабораторія перевірила м'ясо і воно придатне до вживання, каже продавець. Тому хвилюватися не варто, свинину купувати можна. Однак не можна забувати про те, що люди також повинні контролювати здоров'я своїх свійських тварин. Основним заходом профілактики то є закритий режим утримання свиней, тобто не допускати того, щоб свині. До того ж, усі свині з уражених територій, які під карантином, не підлягають забою. У Мукачеві забійних пунктів немає, оскільки у місті мала кількість свійських тварин. У районі наразі діє тільки один. До того ж, стверджують ветеринари, що м'ясо з уражених територій туди потрапити не може. Адже там, де оголошено карантин, тварини підлягають миттєвому знищенню на місці та спаленню.